У Черкасах у розпалі приготування до великодніх свят. Найгарячіша пора нині у місцевих пекарів. Життя заклопотаних господинь вони полегшуватимуть смачною випічкою на продаж. Цьогоріч планують встановити особистий рекорд – випекти 200 тисяч пасок. Як готується випічка з душею, бачила наша знімальна група. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Із душею та Божим благословенням. Так, на Черкаському хлібокомбінаті стартує випічка пасхальної продукції. За доброю традицією колектив налаштовує на роботу Святий Отець. Не минає жодного куточка підприємства. Ось у цьому приміщенні створюють великодні смаколики, каже пані Світлана. Вона вдягає паску в паперову форму. Вся випічка, каже жінка, з екологічно чистої та натуральної сировини. Здорові всі інгредієнти, здорові. Яйця, борошно, цукор, ну все те, що повинно споживати людина. Для людей робимо ці паски, щоб люди задоволені були. Кожного свій смак і під свій смак вибирають паски. Щоб випекти паску, потрібно не менше 7 годин, стверджує пані Марія. Вона пекар із 14-річним стажем. Процес створення здобного продукту починається з приготування опари і закінчується вийманням духмяної випічки з печі, розповідає жінка. Потому паски чеберять хлібокомбінатівські майстрині. Рецептура рукотворних смаколиків щороку удосконалюється. Кожен рік роблять нові якісь ці, додають всякі смакові, щоб було все смачна паска, ну, все було добре. Так що і традиційна є в нас паска, і традиційна, ще тоді царська є, ну багато різних у нас. 10 тонн родзинок, 15 тонн цукру, 10 тонн маргарину, а ще 1000 яєць та тони борошна вищого гатунку. Усе разом – це основа для пасхальної здоби. Цьогоріч, кажуть хлібороби, порадують черкащан як традиційними пасками, так і новинками. Буде в цьому році паска макарівська, вагою 250-500 грамів. Царська паска з медом, з родзинками та шматочками мармеладу в цьому році буде мати у нас нове вбрання. А новинка – це для наших самих наймолодших, найменших споживачів. Це буде пасочка дитяча. Великодня випічка вже надійшла у продаж у торговій мережі не лише Черкас, а й області. Хоч найбільший ажіотаж продавці очікують напередодні свята. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Вітка новини.